Та, друзі, хочу вам показати дуже класний в'язний светрик для дитини від бренду Zara. Ви лише погляньте, як він класно виглядає. Показує в'язку зблизька, вона така текстурна, матеріал дуже добре тягнеться. Додатково светрик прикрашений ось таким мережевим, надзвичайно класний матеріал. Комфортний, круглий виріз горловини. Ось так виглядає светрик ззаду. Дуже круто, можна придбати його на нашому сайті ilovemami.com.ua.